має тію пину за край наш рідний степовий. За Україну. Україну. Дивіться, що такое. Заряд тут хто бере в мене по телевізору, моя там сумочка з роботи. Дякую, кривий ріг. Зарядник до батареї. І в мене в машині. Дякую, друже Володимире. Зарядник старий, що він такий, що йде до. Ну а зараз трошечки пісні. Трішки пісні і наш побратим із Коломийщина ще не поїхала? Ну, хтось поїхав, хтось зробив ротацію, так? Славна Коломия, який, як відомо всім, яка, так, це Коломия місто, Коломия дівча точка, як пшеничне, чисто. Я зрозумів, що в вашій особі ми маємо чудового консультанта. Ось. Ну що, Василю? Василь Дідик! Відомий бард, він наголошує, що він не просто з Коломиї, він з самої великої Кам'янки біля Коломиї, так? А Василь Дідик! Я горжуся своїм селом великою Кам'янкою! Слава Україні! Дорогі браті і сестри, слова і мелодія пісні, яка зараз прозвучить, були привезені в 90-му році від могили Сірка моїми друзями. Це велика коробка, але більше я туди ж не можу прийти. Є, оту коробку з фотографом. Чи що? Ні, фотограф може дати в тій коробці, що є в коробці. Вже більше від пісні, як то запине воді, вона Дніпро виходить, виглядає воді, ой, вийди із води, визволь мене серденько. Вийду косаше, не вийду соколе, хоч рана не вийду, ось сама не болить, ою не болить. У ярмі під московським каром, у тюрмі. Ой, не бой, у ярмі, під московським каралом. Друзі з Нью-Йорку, якщо ви мене ще чуєте, я так трошки прохлопав то питання, чи можна зробити онлайн-трансляцію мітингу на підтримку українців з Нью-Йорку. Це цілком можливий варіант, це залежить просто від години, від тих подій, які тут розвиваються. І по скайпу можна буде технічно зробити онлайн-трансляцію з Нью-Йорка, як нью-йорці підтримують українців тут, в Україні. Закарпаття, дякую, що ви з нами. Нік Майер, я ще раз повторюю, ненормативна лексика, якщо піде, то я просто в бан. Самі
козаченьки, як горли. Вони наші блуди, а тут за блудо. Ушик виглядає за широким лугом. Ей, ти козаче, поки та й на поле і на воду. Ей, ти козаче, поки та й на поле і на волю. Тоді в батареї є ззаду прилад. Прилад важче відкриєш. І з боку на приладі є кнопка. Тому кнопку на те, щоб вони вона... Ну, як ти будеш мій, то ще раз мені працювати. Як козаку не бойні, ще більше їх не бійні. Як козаку Слава Україні! Слава! Слава нації! Ми переможемо! Правда за нами! Ласові діди! Дякую! Коломийщина, Велика Кам'янка, хай це село прославиться на весь всесвіт! Тому що пряма трансляція на Австралію, на Африку. І всі будуть знати, що є така славна Велика Кам'янка і прекрасний Василь Дідик. Дякую, побратиме. Щиро дякую всім своїм землякам. Великі привітання! Дякую. Я радий, їх тут дуже багато є. Дякую. Друзі, в нас все більше і більше повноважних депутацій, повноважних делегацій, але я не можу дати слово, не дати слово славному депутату обласної Львівської ради ще Чорноволівського скликання Петрові Іванцюк. Я знаю, що ті люди, з якими я говорила в Франківську, буквально коли. Вельми шановна і високодостойна козацько-бандерівська громада. Прийміть найщиріші вітання від усіх мешканців найзахідніших районів Львівщини. Від Яворівського і Жовківського, від землі, яка ще називається українським Росточчям, від землі, яка породила Євгена Коновальця, Андрея Шептицького, Романа Шукевича, від землі, яка дала прихисток Степанові Бандері, Михайлу Вербицькому, Юрію Липі, від землі, яка послала до парламенту України доброчинця і лікаря великого патріота Василя Пазняка. А від мене, від себе, як від поета, звертаюся до вас такими словами, поетичними рядками, присвяченими ще п'яті річниці вбивства В'ячеслава Максимовича Чорновола. Чому саме цими рядками? Бо саме сьогодні бракує нам його харизми, бракує його рішучості, його впевненості, його вміння організувати народ, його вміння знайти будь-який вихід, будь-які ситуації. І не лише нам, а й нашим лідерам. Отже, вірш. Я дифірамбів ніколи не писав. Нікому не писав і не напишу. Я прагнув бути глашатаєм добрих справ. Дасть Бог, таким я вже й залишу. А ще лукавства не люблю. І брехунів. Хоч у житті блюзнірства ще багато. Буває, груди розпирає гнів, кровить душа. А треба промовчати. Бо тим, кому у горлі гордий Львів, на нашу правду вже давно начхати. Не сипмо ж перли поміж свиней і псів, вони ж і Бога можуть потоптати. Не треба нам хапатись за ефес і в суперечках з тими, хто в законі. Для них мораль незвіданий лікбез. Вони завжди служитимуть мамоні. Так-так, завжди. І на це немає ради. Ідея, дух, для них лише слова. І не треба їм приписувати зради. Вони свого не зраджують і спас. Вони такі. І завжди такими були. Це ми, у них побачивши Месій, і майбутнє втратили. І зрадили минуле. Глухі сліпці.
в усій своїй красі. А він, Чорновіл, волав, не вірте, бо обмануть. І сам за всіх на амбразуру йшов. Така вже правда. Вона як сіль на рану. Та що там рани? Він від нас пішов. І не лише він. Упевненість завмерла. Прижухла десь в парині, як комар. І на тому ще виросло бредке блюзнірське стерво. І народну кров глитає, як нектар. І на могилі В'ячеслава Чорновола це битло стрижене, брехливі сльози лє. Збороли ми себе, майже збороли. Подумав кожний лиш про себе і про своє. Нехай же день цей буде нам як сповідь. Але прощення в нього не прощим. Очистимо душі, розбудімо совість, помилки визнаємо. Максиме Прага, дуже дякую за привітання. Прошу про молитву і духовне єднання з нами. Я прагну бути глашатаєм добрих справ, допоки вас і світ цей не залишу. А це, що нині вам сказав про Чорновола, нехай розбудить в ваших душах лють. Ні, не злобу, вона і так довкола. Священну лють, з якою вбий іду. Думаю, що всі надіються, що миром скинемо Януковича. В останній бій, бо раб і так вже мре. Або я вільним пробуджуся зранку, або і мені, ганьбі моїй, кінець. Янукович і так психічно неадекватний чоловік, так що це всі прекрасно розуміють. Від і до. На крайньому краю, я кажу ці слова, душа болить, не плач. Повіру в Україну і молюсь, о Боже, порятуй мою державу. Я мало, Господи, тебе просив, нині ж благаю. Не грошей, не слави. О Боже, порятуй мою державу. Не дай убити предків славу. Не показують, Аня, не показують. І створений тобою світ почує стогони титанів. Повстануть внук і син, і дід. Розтопиться й північний лід. І ще один кривавий слід на тілі України стане. Не допусти розбрату, Боже, не допусти, не допусти. Якщо я смертю допоможу, то й умерти, ти ж прости. Не допусти, не допусти, щоб ми в черговий раз країну перетворили у руїну. Прости нам, Господи, прости, не допусти, не допусти. І наостанок, якщо й тепер нам бракне духу люде, і ми не досягнемо намічених висот, нащадки нас не зрозуміють і осудять. Розтягнуть націю різні брати-паскуди. Історик скаже. Я сумніваюся, що Європа прагне дотягти Януковича до 15-го року. Учив усіх співати. Це мало ймовірно. Він віру і традиції бере. Зрештою, Європа тут якраз не мусить казати, ми мусимо казати, чи ми хочемо його до 15-го року чи ні. Я особисто не хочу, і всі люди, які тут є, то не хочуть. Я думаю, що напевно відсотків 80-90 не хоче Яника до 2015 року. Усім, що ми вміємо жити. Слава Україні! Дякую. Може, на жаль, зеки розуміють тільки шухер-пацани, але запам'ятайте, що ми діємо друзі, не своєю силою, а Бог може діяти через нас. Тільки миром. Але настав час. Він є всесильний. Дізнатися, що там безсильні. Робиться на барикадах, так? Тому що це головна ціль нашої боротьби. Ну а хто ж про це знає краще? Як народний депутат України Павло Петренко! Доброго вечора, громадо! Слава Україні! Я хочу вам доповісти про ті барикади, які ми маємо в судах, в органах прокуратури, де ми обороняємо наших хлопців, які фактично влада взяла в заручники. Але у нас є сьогодні ще хороші новини. Сьогодні ще трьох хлопців
200 звільнив з-під варти. Завдяки вам! Слава вам, слава Майдану! Я хочу доповісти, що було зроблено за цей тиждень. Тут є люди, спеціально, які присилаються владою, правоохоронними органами і розповідають, що Майдан не боронить своїх героїв. Це неправда. Ми протягом 2 тижнів займалися тим, що витягували фактично заручників у влади, яких вони кинули в тюрми, яких вони жорстоко побили. Станом на сьогодні 11 хлопців з 15 вже вільні. І це наша перемога. Ніж наруш, я не маю такої інформації. Журналіст з Дніпропетровська, громадський активіст, пацифіст і та людина, яка завжди з нами була на Майдані, Гарагуц. Він приїхав 1 грудня в Київ, щоб показати свою громадську позицію, щоб донести своїм слухачам і глядачам те, що відбувається на Майдані. А замість цього він отримав міліцейського кийка. Його жорстоко побили, потім кинули за грати. Але сьогодні суд під тиском Майдану, під тиском журналістів, під тиском адвокатської спільноти його звільнив. Сьогодні так само був звільнений Єгор Превір, так само наш побратим, якого жорстоко побили і потім тримали на морозі 6 годин, і на його фоні оті звірі беркутівці фотографувалися. Ви всі бачили ці відео? Ганьба! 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 І сьогодні у того прокурора вистачило совісті попросити у суду залишити його за ґратами. Людини, яка отримала численні травми, яка не змогла підвестися навіть в засіданні, у якого контузія очей. Але суд, розуміючи, що на вулиці стоять тисячі людей, десятки тисяч людей, а завтра будуть їх мільйони, виніс рішення і звільнив його під варти. Так само сьогодні був звільнений інший наш побратим, Олег Біленький. Це той хлопець, який ще 24 листопада прийшов на Майдан і сказав свою ні цьому режиму. Він був біля Кабміну, а потім Беркут його схопив, побив і кинув у в'язницю. Сьогодні так само його суд звільнив. Але ми сьогодні попередили цих слідчих і суддів, і тих прокурорів. Ми будемо вимагати повної реабілітації всіх політв'язнів. Всі кримінальні справи повинні бути закриті. Всі співробітники Беркуту, які били наших хлопців, повинні бути за ґратами. Всі прокурори і слідчі, які фабрикували ці справи, повинні повести відповідальність. І це наше рішення, це рішення громади, це рішення Майдану. Так? Я вас всіх вітаю. Ми показали, що Майдан своїх не здає. Що Майдан кожного витягне з лап цієї влади. Що Майдан нікого не дасть зганьбити. І що Майдан буде пам'ятати і шанувати своїх героїв. Так? Слава Україні і слава вам! Молодець, друзі! От тут, от їм найважче, друзі! Павлові Петренкові найважче, тому що юридичне все в його руках. Тут у мене мозги злипаються, а їм там, ого, з судами. Тут все простіше. Тому от тут не жалійте добрих слів цим людям, які несуть на собі не тільки тягар боротьби, але й тягар відповідальності і кваліфікованих дій, щоб тих хлопців всіх відпустити. Не жаліємо. І добре, що нас скільки порядних, сильних, кваліфікованих, фахових депутатів. Панове, от вже десь 5 хвилин цю записку з собою ношу. Ну, навіть не мав часу в неї подивитися, а подивився і розсміявся таким милим. Ну, дивіться, цитую цю записку. Таким, знаєте, учнівським почерком. Видно, що хлопчик писав якийсь, мабуть, добре в футбол грає. Ми, учні 6-го Б-класу із Ясловської загальноосвітньої школи номер
я не буду казати номер, друзі. Я не буду казати номер. Просимо вас, Вікторе Федоровиче. Так, хлопці, Вікторе Федоровиче береться в коми. Це звертання, так? Отже, просимо вас, Вікторе Федоровиче, підписати угоду в ЄС. Ну і все, і підписи такі, і багато підписів таких, знаєте, початкових таких. Молодці, хлопці, дівчата. Така дуже коректна заява. Бо там ще можна було ще написати. Стримані, дипломатичні наші шестикласники. Бо моя доця шестикласниця, то в неї... Леся, я думаю, що в нас 45 мільйонів психіатрів в країні, які дадуть висновок медичний, що Янукович психічно не міняє людину. Азірові, Януковичі, бандити, брехали, крали і вибилися з сил. На цвинтарі осквернених ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ, одна суцільна рана, уже від гніву репає земля. І кожного качугу і тирана уже чекає. В оригіналі звучить так: сука на петля. Я іноді пом'якшую це, іноді пом'якшую, щоб не сказали там щось таке. Одурені, зацьковані, прибиті, встають і йдуть чинити суд. Їх прокльони. Злі й несамовиті, Прага, дякую за підтримку. Падуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на віччі апостолів злочинства і облуд. Друзі, це уривок із великого вірша великого сина українського народу, славного сина Полтавщини, Василя Симоненка. Деякі слова я іноді міняю, але сьогодні рівно 50 років з дня його трагічної страшної смерті у віці 28 років. 28 років вони замучили цього великого генія українського народу. Уж слишком больно он любив Україну, як вони говорили про нього. Сьогодні рівно 50 років. Так, він помер 13 грудня 1963 року. А ця людина вже... Не важко сказати, скільки людей на Майдані, але досить багато. Так, так, а вчора ввечері ви бачили, така сама приблизна кількість, тобто я бачу... Думаю, 40 тисяч, 50 тисяч, напевно, мало бути на даний момент, може і більше навіть. Актуальний до наших днів, який великий Симоненко написав ще в юному віці, в 56-му році, тобто коли йому було 21 рік. І цей юний хлопчина... Зараз я ще крутну по Майдану, щоб ви побачили вигляд Майдану, скільки людей, як вона виглядає. Можна вірити другові чи милі, марить наяву чи у вісні білизну червневих білих лілій, заплітать букетами в пісні. Можна жити, а можна існувати, можна думати. Ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожен. А живуть століття після смерті. Ті, що роблять те, чого не можна. Ви зрозуміли? І якщо нам хтось говорить, що не можна, мовляв, стояти, екстремісти, мовляв. Пам'ятаєте, як Азіров говорив ще два тижні назад?
2000 бойовиків спеціально обучених. Він помиляється, тут 100 тисяч бойовиків у справжньому розумінні цього слова. Так що можна, друзі, можна! І давайте я зацитую вам по пам'яті, постараюсь не забути, останній вірш великого генія Василя Симоненка. Тут є Полтавщина! Мало! Мало земляки, як для Полтави! Дуже мало! Піднімайте своїх козаків і козацок! Мало дуже! А це Батьківщина, Лубенський район, село Біївка, де музей зараз Василя Симоненка. Так от, в страшних муках і судорогах цей 28-річний молодий чоловік писав ці вірші, які ніхто не друкував, тому що це був націоналізм. Від нього відмовилися деякі лжедрузі. Ми зараз всі працюємо, і дуже важливу роботу виконуємо. Хтось бігає з міні-камерою, а хтось сидить з великою камерою. І робимо одну справу, щоб ви бачили, як все виглядає. Дякую вам, що ви біля нас є, і внутрішньо, духовно, і фізично. Хто бажає, шановні друзі, хто бажає, може перемикнутися з головного каналу на Live Action спільно TV і дивитися, як ми ходимо по Майдану і освітлюємо події. Наживо. Дякуємо. Дивись, будьте з нами. Так, тримай. Мій зошите. Я слухаю. Спасибі тобі, друже. Добре, добре. Що ти домог моїх не відсурав? Що ти свої клітини теплом ружив? Коли я над тобою потом Рим обливався? Ти їх сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи приймуть їх і почитають люди, не знаю, прощаю, товариш. Слава Україні! Дякую. Засідання круглого столу показують зараз на громадському ТВ. Друзі, не кричіть про оголошення. До речі, про оголошення. От вчора до мене тут вечором підходить, вже коли я здав Жені зміну, як то кажуть. Підходить до мене чоловік такий красивий, знаєте, в красивій касті от такий, з великою кількістю ленточок. Кажу, ну тут в мене дуже важливе повідомлення, дає мені телефон. Ну я послухав. І тут мені дзвонить якась жінка невідома, і той чоловік невідомий. Ну думаю, послухаю. І тут починають мені грузити, що там з Луганська їдуть поїзди з зеками. Там їдуть ті. Не вірте, це провокація, друзі. І не кричіть мені про якісь оголошення. Тому що вони використовують страшні провокації. Тут вже з Москви приїхали консультації давати. Як тут нас залякати? Тому не розповсюджуйте всі слухи. Якби я читав ці всі дурні оголошення, друзі, я би тут сам, мабуть, впав вже давно. Тому будьте пильні і мудрі. Будь ласка, Марія Єрофеєва. І не вірте Єрофеєва таким оголошенням дурним, які я тут від вас отримую. І не розповсюджуйте пальці. Ніара Кром, я не вважаю, що всі президенти вішують лапшу на вуха. Прикладом цього Вацлав Гавел, наприклад, в Чехії, який вже відійшов в вічність. Нельсон Мандела, тобто такі речі, такі люди не вішають лапшу на вуха, вони говорять правду, але таких людей ми мусимо ще випродукувати і вибрати. Ну не кричіть, зараз я підійду і все поговоримо. Тут є деякі мої, ну дуже багато моїх старих знайомих бойовиків з попередніх битв. То ви, друзі, ви повинні бути найперші, наймудріші, хто такі речі мені допомагати маєте, не заважати. Все, і більше я про це не говорю, тому що на сцену зараз вийде людина, яка не потребує в оголошенні, і в якого немає жодного банального виступу.
і яка не піддається на провокації, правильно ви сказали. Я запрошую до слова прекрасну жінку, патріота України, народного депутата України, Ірину Фаріон! Слава Україні! Слава нації! Дорогий, шляхетний, аристократичний, український, європейський Майдан. Тих кілька днів, коли я не мала можливості торкнутися ваших очей і рук, була по різних містах України, аби спілкуватися з українцями на різних майданах. Маю сьогодні за свій святий обов'язок у це надвечір'я підвести підсумки нашого протистояння упродовж тих 4 тижнів. Отже, перше. Я сподіваюся, ми з вами здолали провокацію від влади, поділу нас на політичних і неполітичних. Ми всі великий український народ, який демонструє на Майдані свою високу національну і людську гідність. Так? Саме через те, що ми усіма майданами нашої великої країни злилися у єдиний політичний майдан в Києві, вдалося зупинити чорношоломників 11 грудня. Саме завдяки цій нашій силі, відчуття плеча один одного, думки один одного, почуття один одного, нам вдалося зупинити тих, які не встояли перед нашою внутрішньою силою. Друге. Один із найпотужніших здобутків, які ми маємо на наших велеюдних майданах, це повалення тирану Леніна. Згідні з тим, право тим патріотам, які повергнули ідола 8 грудня. Висловлюю свою категоричну незгоду з тими, які заявляють, що, мовляв, це не було на часі, що, мовляв, не на цьому слід зосереджувати наші дії. Маємо навчитися діяти одночасно у всіх царинах життя. Не інтегруються до європейської спільноти, тягнучи за собою багаж колоніалізму, тиранії, зла і ненависти. Тому поверження цього ідола у Києві – це початок поверження цього режиму. Тому що цей режим – це синтез шовіністичного московита і малоросійського хохла. Це та найстрашніша суміш, яка панує у нашій державі. Тому думка про те, що Україну неможливо знищити не українськими руками, абсолютно і не підлягає жодному оскарженню. Жодна зовнішня сила не є для нас загрозою, якщо ми загрожені зсередини, якщо піддаємося паніці, якщо сходимо зі своєї національної європейської дороги, якщо маємо претензії до тих, які насправді не є причиною зла, а зло само собою безсиле, якщо воно не вербує собі на допомогу слабких. Цих слабких у державі є настільки багато, що вони реально сьогодні для нас є загрозою. Тому лише внутрішній спокій, лише безапеляційна єдність, лише впевненість у тому, що ми здолаємо цю орду, яку плекали на нашій землі не лише 70 років радянської окупації, а і попередні режими знищення україноцентричного духу. Лише усвідомлення цього додаватиме нам внутрішньої сили. Прошу вас, і як викладач, і як депутат, і просто як людина, не спілкуйтеся зараз з тими людьми, які сіють зневіру. Наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. Знесилені журбою люди не здатні витримати барикади. Ми сьогодні з вами тут, на цьому Майдані, творячи велику українську духовну республіку, спорудили не соціальні барикади,
а барикади українського повстанчого духу. Наші акції протесту мають винятково мирний характер. Тому наші лідери пішли сьогодні на цей, так би мовити, і так званий круглий стіл із дуже гострими кутами, аби заявити цій владі, що якщо знову буде вчинене кровопролиття чи побиття, це буде лежати винятково на їхній відповідальності. Лише наш внутрішній спокій може стати гарантом нашої сили. Аби ми цю силу реально мали на всіх наших майданах, треба навчитися мудро цю силу розподіляти, чергуватися, не мерзнути цілий день, вчасно випити гарячого чаю, допомогти один одного, а не навпаки смикати і сіяти розбрат. Маю певність,